Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочнемо наше засідання. 24 лютого цього року Росія розпочала повномасштабне вторгнення в нашу країну, але війна почалась значно раніше, і цю війну Кремль веде не лише на військовому фронті. Росія атакує Україну на енергетичному, економічному, інформаційному, на всіх інших фронтах. Окупанти обстрілюють промислові підприємства, руйнують інфраструктуру, руйнують нафтобази, наші порти, блокують їх, аби зупинити експорт зерна. В свою чергу ми робимо все, аби наша економіка продовжувала працювати. За оперативними даними Держмитслужби, загальна вартість товарів, які у квітні експортувались з України, складала 2,7 мільярда доларів США. У квітні 2021 року ми експортували на 5,4 мільярдів доларів, тобто вдвічі, рівно вдвічі більше. Щодня урядова команда працює над розширенням пропускної здатності нашого західного кордону. Ми будуємо нову логістичну систему, відкриваємо нові пункти пропуску, зелені коридори. Максимально спростили проходження митниці, аби бізнес міг безперешкодно та швидко експортувати свою продукцію. Сьогодні затвердимо склад делегації та розпочнемо перемовини з Європейським Союзом щодо укладення угоди про вантажні автомобільні перевезення між Україною та ЄС. Це означатиме максимально можливу лібералізацію в цьому питанні та в питанні доступу до європейських портів. Загалом дерегуляція, проведена урядом, торкнулася практично всіх сфер економіки. Запроваджено декларативний принцип роботи бізнесу. Скасовано необхідність отримання переважної більшості дозволів. Запроваджено мораторій практично на всі перевірки бізнесу. Кардинально спрощено приєднання до електричних мереж. Дерегуляція, зменшення податків, кредити під 0%, допомога з логістикою – усе це дозволило значній частині бізнесу повернутися до роботи. Кількість підприємств, які повністю зупинили діяльність, скоротилась майже вдвічі порівняно з початком військових дій – з 32% до 17%. За останні місяці відкрито більш ніж 20 тисяч нових ФОПів – фізичних осіб-підприємців. Це фактично відповідає показникам 2021 року. Понад 215 тисяч підприємств обрали перехід на нову податкову систему, за якою ставка становить лише 2%. Це більше 44 тисяч юридичних осіб та 173 тисячі фізичних осіб-підприємців. Завдяки розширенню програм кредитування під 0% ми спостерігаємо суттєвий ріст об'ємів кредитування, в тому числі на інвестиційні цілі. З 24 лютого цього року майже 6 тисяч бізнесів по всій країні скористались цією програмою, а загальна сума кредитування склала 20,5 мільярдів гривень. Станом на середину травня можемо також говорити про достатньо успішне проведення посівної кампанії. В березні ми називали це одним із головних викликів, і лише в межах програми державних гарантій на портфельній основі наші аграрії отримали 15,4 мільярдів гривень. Загальний же об'єм виданих їм коштів за всіма програмами склав 27 мільярдів гривень. Ці кошти пішли на допомогу для більш ніж 10 тисяч сільгоспвиробників. Завдяки цим та іншим заходам держави та героїчній самовідданій роботі наших аграріїв уже вдалося засіяти понад 10 мільйонів гектарів ярими культурами. Водночас уряд продовжує допомагати підприємствам, які потребують релокації. Переміщено вже 517 таких підприємств. Найбільше з них – це переробна промисловість. На локаціях Фонду держмайна для цих підприємств встановлена символічна плата за оренду – 1 гривня за 1 квадратний метр. Звичайно, що всі ці податкові, кредитні, дерегуляційні заходи уряду та парламенту призвели до зменшення надходжень до бюджету, як податкових, так і митних. Ми це розуміли, але це був абсолютно свідомий крок для того, аби економіка почала відновлюватись. Дефіцит бюджету зараз переважно закриваємо власними силами, але також активізували роботу з нашими міжнародними партнерами. Сподіваємося у найближчі місяці отримати 9 мільярдів євро від Європейського Союзу і майже 9 мільярдів доларів має надійти від Сполучених Штатів Америки в якості фінансової допомоги. Ці кошти допоможуть нам вистояти та оперативно відновлюватись. Вчора ми вже отримали частину грантових коштів із цільового фонду донорів Світового банку.
Розмір такої допомоги склав 504 мільйони євро. Це, зокрема, кошти США та Великої Британії. Крім того, сьогодні Європейська комісія виплатила Україні другу частину траншу макрофінансової допомоги в розмірі 600 мільйонів євро. Ми щиро вдячні нашим партнерам за цю допомогу. Продовжуємо перемовини і з МВФ, і зі Світовим банком, аби запустити нові програми та проекти підтримки України. Все це робимо для того, аби в країні залишалась стабільна макроекономічна ситуація, а також, щоб і надалі повною мірою забезпечувати українську армію та підтримувати наших громадян. Це насправді головне завдання уряду. Дякую за увагу всім. Стосовно роботи і координації Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій на тимчасово окупованих територій, слово передається Ірині Андріївні Верещук, віце-прем'єр-міністру. Прошу, Ірина Андріївна. Дякую. Шановні колеги, доброго дня усім. Вашій увазі пропонується презентація щодо напрямів діяльності Мінреінтеграції в умовах війни. Особливе місце і фокус нашої уваги і щоденної праці посідають тимчасово окуповані та фактично окуповані території України. Як ви знаєте, і я думаю, що ті, хто зараз здійснюють владу на тимчасово окупованих територіях, розроблено план дій для місцевої влади з алгоритмом дій у разі ризику блокади на тимчасовій окупованій території. Щотижнево оновлюється інформація про стан справ на тимчасово окупованих територіях на виконання розпорядження Кабінету міністрів від 1 квітня 2022 року. Щодо законності діяльності на тимчасово окупованих територіях. Це дійсно дуже складне питання, яке потребує законодавчого вирішення, і люди постійно запитують, звертаються до нас на гарячу лінію з запитаннями, як себе поводити у тій чи іншій ситуації щодо тієї чи іншої проблеми, наприклад, співпраці на території, яка є тимчасово окупованою, наприклад, частин ДСНС, чи ті ж освітяни, чи ті ж лікарі, які мають знати конкретно, за що буде відповідальність, а за що відповідальності не буде. Отже, щодо законності діяльності на ТОТ. На базі нашого міністерства працює дві робочі групи для створення законних підстав життєзабезпечення фактично окупованих територій. Перша робоча група з проблемних питань житлово-комунального господарства за участі 20 стейкхолдерів, які напрацьовують законодавство в частині енергетики, газопостачання, теплопостачання та водопостачання. Друга робоча група щодо проблемних питань органів місцевого самоврядування в 6 підгрупах за участі 160 учасників, яка визначила уже перелік діяльності, яку законно здійснювати на тимчасово окупованих територіях. Станом на сьогодні робочі групи підготували два законопроекти щодо змін до Кримінального кодексу України, а також щодо змін до профільного закону про тимчасово окуповані території. Я хочу сказати декілька слів щодо гарячої лінії, яка працює цілодобово, і я прошу усіх, у кого є запитання, які хочуть почути відповіді щодо тієї чи іншої проблеми, яка вас турбує, а також щодо людей, яких ви, можливо, розшукуєте, або знаєте, що вони можуть перебувати в полоні, або в незаконному утриманні, до прикладу, в окупантів, я знаю, Запорізька область, дуже багато звертається, Херсонська область, які є зараз тимчасово окупованими. Отже, номери гарячої лінії, на які ви можете звертатися цілодобово і обговорювати питання, які потребують нагального вирішення. 1548 – це короткий номер, і 1648 – це короткий номер, на який ви можете дзвонити з будь-якого телефону, і стаціонарного, і мобільного. А також 044 355 14 78 – та 0800 750 107. Дзвоніть, будемо вирішувати ваші проблеми. Також я хочу сказати і звернутися до тих, хто нас зараз бачить і чує. Ми, як міністерство, рівно як і весь уряд, як прем'єр-міністр, як президент країни, знаємо, чуємо і вирішуємо ваші проблеми. Якщо ми можемо про це говорити, ми про це говоримо. Багато речей ми не можемо сказати вслух, і багато рішень приймаються такі, які допомагають вирішити ваші проблеми, але не є опублікованими або десь публічно не обговорюються. Тому ви мусите розуміти, що зараз відбувається, ви це, напевно, знаєте самі.
І ми дуже просимо разом, бути об'єднаними, бути солідарними у деокупації і, звичайно, у реінтеграції наших територій. І Херсонська область, і Запорізька, і решта областей, бо у нас сьогодні 7 областей, які мають ознаки тимчасової окупації або фактично окуповані. Ми просимо вас, щоб ви звертались на вказані номери телефонів і будемо працювати разом. Стосовно координації роботи Міністерства соціальної політики, передаю слово міністру соціальної політики Лазебній Марині Володимирівні. Шановні колеги, я хочу доповісти вам про дії уряду щодо соціального захисту на тимчасово окупованих територіях. Ми сьогодні дуже добре бачимо, що на тимчасово окупованих територіях, оточених та заблокованих територіях, окупанти порушують права людей, блокують роботу соціальних служб, крадуть гуманітарну допомогу, яку ми туди спрямовуємо. Вони доводять людей до відчаю. Тому наша політика від початку війни мала 3 основні складові. Перше – допомогти виїхати з зони бойових дій. Друге – забезпечити всі соціальні виплати людині. І третє – надати додаткові можливості ними скористатися при першій нагоді. Щодо виплати пенсій на окупованих територіях. В 6 регіонах України, де є окуповані населені пункти, з 2,9 мільйонів пенсіонерів пенсію отримали 2,6 мільйонів людей, або 90%. Всі пенсії фінансуються вчасно, в окремих регіонах навіть авансом. Але є питання з можливістю отримати чи використати ці кошти. Банки всі 100% пенсійних виплат зараховують на картки, але на частині окупованих територій неможливо скористатися картками. 300 тисячам пенсіонерів «Укрпошта» не має сьогодні можливості донести пенсію на окупованих територіях. Але для того, щоб ці люди отримали свої кошти, уряд забезпечив механізм, завдяки якому цим людям відкриваються рахунки в Ощадбанку і на них зараховується пенсія. Вся сума пенсії зберігається. Цими коштами людина може скористатися, звернувшись до Ощадбанку при першій можливості, або дочекатися, коли «Укрпошта» зможе працювати в регіоні і тоді отримати всю суму за місцем свого проживання. Ми також забезпечили для пенсіонерів, які виїжджають з окупованих регіонів, можливість швидко отримати свої виплати в найзручніший для них спосіб. Це можна зробити або «Укрпоштою» за новим місцем перебування, через Ощадбанк за паспортом та податковим кодом, або через інший уповноважений банк за вибором людини. Наступне – про соціальні допомоги. Не дивлячись на те, що ворог блокує роботу органів соціального захисту в окупованих територіях, ми знайшли способи нараховувати людям соціальні допомоги. Це дитячі виплати, це допомога малозабезпеченим людям, це пільги. Ми автоматично, без звернення людини, продовжили на час дії воєнного стану фінансування всіх раніше призначених соціальних допомог та спростили їх призначення для нових отримувачів. Незважаючи на те, що в окупованих областях є райони і міста, де не працюють органи соціального захисту, близько 1 мільйона людей з Донецької, Запорізької, Луганської, Миколаївської, Харківської та Херсонської областей отримали належні їм кошти завдяки тому, що Мінсоцполітики централізовано їх нарахувало і виплатило людям. Але ми розуміємо, що потреб у людей сьогодні більше, ніж можливостей у української економіки. Тому для допомоги людям на окупованих територіях ми залучаємо додаткове до бюджетного фінансування. Перше – це кошти гуманітарного рахунку, відкритого Мінсоцполітики Національним банком України. За рахунок цих коштів ми допомагаємо з евакуацією людей, ми надаємо гуманітарну допомогу, а також надаємо цільові, миттєві грошові виплати по 3 тисячі гривень на дитину і людину з інвалідністю і по 2 тисячі гривень на кожного дорослого. Лише за минулий тиждень люди з 7 евакуаційних потягів отримали такі виплати на суму більше, ніж 500 000 гривень. І друге, уряд ухвалив рішення, яке забезпечує можливість поширити додаткові виплати від міжнародних організацій на людей, які перебувають на окупованих територіях.
і подадуть заявку на таку допомогу через портал «Є-допомога». Можливість подати таку заявку запрацює наприкінці травня, а згодом і через Дію. Ми вже домовилися з Всесвітньою продовольчою програмою ООН про те, що вони фінансуватимуть за наданими нами списками виплати не лише внутрішньопереміщеним особам, але і цій категорії постраждалих від війни. Стосовно роботи і координації роботи Міністерства освіти і науки на тимчасово окупованих територіях, передаю слово міністру освіти і науки Шкарлету Сергію Миколайовичу. Прошу. Доброго дня, шановні українці. Міністерство освіти і науки розробило і довело до департаментів освіти і науки, до військових цивільних адміністрацій, і на сайті розмістило алгоритм щодо отримання документів про загальну середню освіту для тих випускників, які сьогодні завершують навчальний рік саме на тимчасово окупованих територіях. Сьогодні кожен учень, маю запевнити, що кожен учень отримає свій документ про загальну освіту за українськими стандартами в будь-якому випадку. Це є можливість зробити офлайн, виїхавши на підконтрольну територію до будь-якого закладу освіти, при цьому повідомивши департамент освіти і науки за місцем розташування, або онлайн у будь-якій з онлайн-платформ, тобто атмосферна школа, школа Оптіма, всі вони перераховані на сайті Міністерства освіти і науки. На сьогодні окремим елементом є продовження навчання за українськими, саме українськими стандартами на тимчасово окупованих територіях. Такі алгоритми і правила дії розроблені і теж розміщені на сайті Міністерства освіти і науки, в чат-ботах спеціалізованих по кожній області. Окрім цього, в Міністерстві освіти і науки України працює гаряча лінія щодо обслуговування відповіді на запитання для працівників закладів освіти тимчасово окупованих територій, для батьків, для випускників. Розміщені прізвища, ім'я по батькові, номери телефонів і контактні особи. Ми також працюємо щодо переміщення закладів освіти з тимчасово окупованих територій на територію підконтрольну Україні. На сьогодні, на даний час, вже переміщено 28 закладів вищої освіти, 34 заклади фахової передвищої освіти, 57 відокремлених структурних підрозділів. І процес такий триває для того, щоб забезпечити право на освітній процес дітей та право на працю наших педагогів. Разом з Міністерством реінтеграції тимчасово окупованих територій продовжується робота щодо вступу дітей з тимчасово окупованих територій та територій, де ведуться активні бойові дії. На сьогодні змінено правило вступу, але для дітей з тимчасово в нас передбачено 28 спроб щодо можливості складання національного мультипредметного тесту та вступу до українських закладів вищої освіти. Причому для дітей з тимчасово окупованих територій з вересня місяця по 31 грудня буде забезпечена додаткова сесія і додаткові можливості для вступу саме таких дітей в українські заклади освіти. Особи, які тимчасово мають статус внутрішньопереміщених осіб, можуть бути переведені на вакантні місця державного або регіонального замовлення. А також на сьогодні розробляється алгоритм щодо застосування квоти 2 або особливого вступу за фіксованим державним замовленням для всіх дітей, які сьогодні перебувають на тимчасово окупованих територіях на даний час. Окремим питанням є виплата заробітної плати педагогічним і науково-педагогічним працівникам, які розташовані на тимчасово окупованих територіях. Наразі проблема така існує, і заробітну плату за квітень не отримало майже 10 тисяч педагогічних, науково-педагогічних працівників, але є різні причини тому. Окуповані території знаходяться або без зв'язку, особи з правом підпису не виходять на зв'язок, відсутні електронні підписи і контрольні відомості знищені як такі, щоб вони не потрапили до відома окупантів. Але на сьогодні всі ті території ідентифіковані. Ми працюємо з військовими адміністраціями і департаментом управління освіти, і кількість таких людей стає все менше. Всі бюджетні призначення щодо виплати зарплат і виплати і нарахування зарплат Міністерством освіти здійснені і доведені до територіальних громад. Дякую за увагу. Стосовно роботи закладів охорони здоров'я і Міністерства охорони здоров'я, передаю слово міністру охорони здоров'я Ляшку Віктору Кириловичу. Віктор Кирилович, прошу. Шановний Денис Анатолійович, шановні члени уряду, шановні українці. На жаль, через повномасштабне вторгнення Російської Федерації частина України
потерпає від спроби встановлення окупаційного режиму російськими терористами. Та попри це, українські лікарі продовжують надавати медичну допомогу українцям, які її потребують, відповідно саме до українського законодавства, а також вимог міжнародних конвенцій. І ми, як уряд, робимо все можливе і все від нас залежне, щоб ця допомога не зупинялась. Тому що в перші дні війни уряд вніс зміни до програми медичних гарантій, які передбачають, що Національна служба здоров'я України і надалі покриває надання медичної допомоги пацієнтам на тимчасово окупованих територіях відповідно до українського законодавства. З усіма регіональними департаментами охорони здоров'я, де з більшістю закладів у нас є прямий регулярний зв'язок, що дозволяє отримувати оперативну інформацію не лише про стан надання медичної допомоги, а й про потреби, руйнування і дії тимчасових окупаційних адміністрацій стосовно закладів охорони здоров'я та їх керівників. Окрім того, міністерством було надано ряд рекомендацій щодо роботи в умовах окупації. Також спільно з Службою безпеки України розробляються додаткові вказівки, так як тиск на адміністрацію закладів охорони здоров'я від окупантів наразі посилюється. Всього в тимчасовій окупації перебувають 235 закладів охорони здоров'я, більшість з яких знаходяться на території Херсонської області. У цих областях, зокрема в Донецькій, Луганській, Херсонській, Запорізькій, наразі зруйновано 79 лікарень і пошкоджено 132 об'єкти закладів охорони здоров'я. Найбільше пошкоджень зазнала все-таки Донецька область, де повністю зруйновано 74 об'єкти. Вже на сьогодні вартість лише їх відновлення становить не менше 20 мільярдів гривень. Також на окупованих територіях перебуває більше 200 бригад екстреної медичної допомоги. Ми зберегли і продовжили режим виплат закладам охорони здоров'я на всіх окупованих територіях, де є належний зв'язок з керівництвом для проведення платежів, а таких абсолютна більшість. За програмою медичних гарантій протягом лютого-травня вже здійснено виплат закладам на там, де встановлено окупаційний режим, понад 5 мільярдів 200 мільйонів гривень. Оплату за надання первинної екстреної медичної допомоги вже проведено в тому числі і за травень, а за іншими пакетами платежі Держказначейство провело уже сьогодні. З 235 закладів охорони здоров'я, які перебувають на територіях зі спробою встановлення окупаційного режиму, в нас відсутні дані щодо виплат заробітної плати за квітень лише по 18. Це заклади, в яких керівництво не виходить на зв'язок, тому ми залучили військові адміністрації для вирішення питання управління цими закладами, щоб здійснити оплати. Адже з позиції Міністерства охорони здоров'я і Національної служби здоров'я України немає бар'єрів для здійснення оплат в цих закладах, незалежно від їх місця розташування. Окрім того, на рахунках в цих закладах є близько 3 мільярдів 200 мільйонів гривень для покриття нагальних потреб до надходження наступних платежів від Національної служби здоров'я України. Також частина закладів в цих областях фінансується через субвенцію, асигнування якої ми наблизили з настанням воєнного стану та вже перерахували 50 мільйонів гривень з 74, які були передбачені на 2022 рік. Це дозволило всім закладам охорони здоров'я, що фінансуються за рахунок субвенції, виплатити заробітну плату в повному обсязі, крім окремих закладів у Херсонській області. Не виплачена заробітна плата за другу половину квітня та аванс за травень. Це сталося через те, що в Херсонській області окупантами захоплено приміщення департаменту фінансів Херсонської обласної державної адміністрації. У зв'язку з цим на даний час проводиться налаштування дистанційного обслуговування і відновлення необхідної інформації даних для здійснення проплат. Через небезпеку втручання в систему цифрових даних, обшуки окупаційним режимом за зверненням військових адміністрацій, тимчасово було зупинено доступи частини користувачів електронної системи охорони здоров'я, і всього таких закладів у нас 138. При тому, що більшість закладів в тій же Херсонській області наразі зберігають можливість користуватися даними Health і захищати відповідну інформацію.
Окрім зростання тиску на адміністрацію закладів охорони здоров'я, що знаходяться в окупації, найбільшою проблемою є медичне постачання в регіони з окупацією. На жаль, ми змушені констатувати, що країна-агресор вже не перший тиждень блокує постачання ліків, зокрема й життєво необхідних з підконтрольних Україні територій на тимчасово окуповані. Шляхи постачання як централізовано закуплених товарів, так і гуманітарної допомоги значно ускладнились в останній час. Штучно сформовані складнощі для доставки ліків і пов'язаний з ним їх дефіцит на певних територіях, це, а також і проблеми з паливом, використовуються окупантами як один із способів примусу до взаємодії з окупаційним режимом. І це ще один із багатьох злочинів проти людяності, які вчиняють терористи з Російської Федерації на території України. Адже відповідно до норм Конвенції про захист цивільного населення під час війни, держава-окупант у співробітництві з органами місцевої влади, які були обрані відповідно до українського законодавства, зобов'язана забезпечувати необхідну медичну допомогу населенню. Це означає, що на окупованих територіях мають працювати медичні заклади, і вони повинні надавати необхідні послуги пацієнтам. Повинна проводитись профілактична робота для запобігання поширенню інфекційних хвороб. Окрім того, повинні працювати аптеки, аби цивільне населення мало безперебійний доступ до необхідних ліків та медичних виробів. Відповідно до вищесказаного, кожному медику дозволено виконувати свої обов'язки задля порятунку життя і здоров'я громадян на територіях, де є спроба встановити окупаційний режим. Також лікарі можуть використовувати ресурси, які передані окупаційною владою, однак лише відповідно до українського законодавства та в межах передбачених міжнародними конвенціями. І наша співпраця з усіма міжнародними партнерами, організаціями полягає сьогодні в тому, щоб якомога швидше відкрити і зробити гуманітарні коридори для доставки лікарських засобів та медичних виробів на території, де відбувається спроба встановити окупаційний режим. І користуючись нагодою, я хочу подякувати всім медичним працівникам за їх роботу в цей складний для України час. Ви своєю працею ще раз довели, що є надійною опорою для подальшого розвитку незалежної і вільної України. Дякую за увагу. Стосовно роботи Міністерства розвитку громад і територій в частині координації роботи на тимчасово окупованих територіях, передаю слово першому заступнику міністра Лозинському Василю Мироновичу. Доброго дня, шановні співгромадяни, в першу чергу ті, які, на жаль, сьогодні перебувають на територіях тимчасово окупованих. Що стосується діяльності Міністерства розвитку громад і територій України, в межах наших повноважень, одне з основних завдань, яке ми здійснюємо, і яке є 24 години на 7, це комунікація з нашими представниками органів місцевого самоврядування та органів виконавчої влади, які в тій чи іншій мірі перебувають зараз у складних ситуаціях на тимчасово окупованих територіях. Що стосується планів дій їхньої діяльності і потреб, це є чітка координація, комунікація спільно з нашими колегами з Мінреінтеграції. І вже на сьогодні є розроблений алгоритм дій, який переданий відповідним органам місцевого самоврядування для першочергових кроків цих наших колег на цих територіях, як в період окупації, і що дуже важливо, що ми віримо і переконані, в період деокупації. Тобто кожен представник органу місцевого самоврядування, органу виконавчої влади має чітке розуміння своїх дій, має відповідну комунікацію. Ми розуміємо, що час не стоїть на місці, і ситуація, на жаль, змінюється динамічно. Саме цього тижня в нас спільно з нашими проектами міжнародної технічної допомоги відбулось анкетування, де було більше 500 заявок від різних представників органів місцевого самоврядування щодо першочергових нагальних потреб саме на територіях, які або є під зоною тимчасової окупації, або є у високому ризику, які межують з такими територіями. Вже проведена певна аналітика щодо топових питань чи проблем, які потребують швидкого вирішення. Ми плануємо спільно з нашими проектами міжнародної технічної допомоги з залученням інших міністерств, колег, фахівців,
а вже буквально через 2-3 дні запустити на сайті децентралізації відповідні онлайн такі курси, кроки, наради, дискусії з нашими колегами, де можуть бути не бюрократичні питання, а практичні чіткі рішення, як діяти, як бути. І тому закликаю всіх колег слідкувати за сайтом децентралізації, на якому, в принципі, щоденно ми оновлюємо всі законодавчі ініціативи, всі документи, всі розпорядження уряду, допомагаємо їх трактувати і розуміти правильно, чітко і коректно. А другий досить важливий напрямок, за який відповідає Міністерство розвитку громад і територій, це є забезпечення комунального господарства, це в першу чергу водопостачання, водовідведення. В нас є чітка координація з нашими комунальними підприємствами щодо забезпечення всіх життєво необхідних вимог і умов на цих територіях, де ми бачимо певні зони ризику, теж зараз готуємо певні програми щодо забезпечення мобільної очистки води для того, щоб наші громадяни могли бути забезпечені в першу чергу якісною водою. А ми розуміємо, що опалювальний сезон щойно завершений, але вже є певні ризики до його відновлення в деяких містах нашої України. А по таких територіях теж опрацьований і наступних тижнів буде затверджені чіткі плани дій щодо або аварійних ремонтів, або повного комплексного відновлення. А над цим працює наше міністерство. Такі речі є на щоденному порядку денному. Також є певні процедури, документально вони опрацьовані. Це порядки обстеження технічного нашими фахівцями. Ми є на комунікації з тими людьми, які також є в зоні окупованих територій, які, власне, спеціалісти щодо технічних рішень, щодо можливості функціонування, відновлення чи повного знесення з повною відбудовою цих будівель. Відповідна робота ведеться, відповідна база, вона теж спільно з нашими колегами з інших міністерств буде оновлена для швидкого відновлення наших територій після деокупації. Дякую. Дякую, шановні колеги. Переходимо до нашої поточної роботи, до розгляду порядку денного. Прошу ознайомитись з порядком денним.